У війні немає нічого красивого. І перший погляд – це щось жахливе. Але коли ти підійдеш трошечки ближче, ти можеш побачити можливість, ти можеш побачити плід. І знаєте, коли я спостерігаю за цим полем соняхів, які вже темні, сухі, які ніби на перший погляд зовсім не гарні, але я бачу, що в них так багато плоду. Вони повні насіння. Вони повні того насіння, яке може бути засіяне в другий раз на цьому полі і на інших полях. І це може принести ще багато-багато плоду. І знаєш, я хочу тобі сказати, що в цей час, жахливий час, коли навколо темрява, коли навколо ніби немає нічого прекрасного, є багато можливостей для того, щоб принести Богу великий плід. Сьогодні люди готові приносити великий плід покаяння. Сьогодні люди готові вклонятися Господу і приносити йому плід каяття. Тому давай будемо разом збирати ці жнива, разом з місією Global Vision. Приєднуйся до місії Global Vision, приєднуйся до місії Церкви Благовістя, стань частиною тих людей, які є людьми пробудження. Нехай Бог благословить тебе.